Сергій Гордієнко приїхав з Києва. Представляє команду «Атлантик». Чоловіку 49 років, змагається в категорії «Ветерани». Це ті, кому за 35. У 1995 році він став першим володарем Кубку України з пляжного волейболу. Заснував благодійний фонд ветеранів пляжного волейболу України. Созріла така ідея, коли достатньо стали вже всі взрослі. Виникла така ідея, коли досить усі стали дорослими. Важко вже грати з молоддю, яка на рівні. Але хобі залишилося, і ми створили цю ветеранську лігу. Міста, де взагалі зроджувався пляжний волейбол – це Київ, це Запоріжжя, це Миколаїв, Харків і Краматорськ. Це 5 міст, які були першими і в яких проводяться турніри. Перший час проводяться турніри. Жодні змагання чоловік не розпочинає без розминки. Гра починається. О, Геннадій! Хорош! Геннадій! Змагання з пляжного волейболу проходять за системою вибування після 2 поразок. Це є така спеціальна сітка, є, коли команда програє 2 матчі, вона вибуває зі змагань. Остальні, хто не мають 2 поразок, продовжують боротьбу, доходять там, ну, так, взагалі доходять до півфіналу, фіналу, розіграють перше, там, друге, третє, четверте і так далі місце. У жіночій команді «Южанка» грає 14-річна Катерина Філіпова. Дівчина обожнює волейбол. Впевнена, цей вид спорту допомагає тримати себе у формі. Для дівчат воно покращує фігуру, ти займаєшся чимось цікавим, займаєш своє життя, ти спробуєш щось нове для себе і тобі це обов'язково сподобається. Мені пляжний волейбол дуже подобається тим, що грати на сонці, дуже багато цікавих моментів, або дмає вітер, або дуже жарко і можна більше спробувати, ніж на звичайному паркеті чи в залі. Турнір з пляжного волейболу у Миколаїві триватиме до 1 липня. В рамках змагань спортсмени готуються до участі у чемпіонаті України. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.